Усім привіт! З вами я, саунд-експерт Надія Бондарець. І сьогодні на огляді мікрофон, який має ось стільки нагород. І це Льюіт LCT-640TS. Одразу поділюся фішками, щоб ви додивилися це відео до кінця. В цьому кейсі мікрофон, який має на корпусі одразу два XLR-виходи, які працюють одночасно, програмне забезпечення безкоштовне, яке допомагає налаштувати дуже широко можливості цього мікрофону, і семпл-пак для зручних референсів. Розпакуємо, щоб зрозуміти, які сюрпризи нам підготував бренд Льюіт. Міцний, металевий, неважкий павук, фірмовий металевий поп-фільтр, він на магніти кріпиться, вітрозахист, XLR-адаптер. Ну, завжди приємно від Льюіт фірмовий мерчик, якісь заглушки. І, власне, сам мікрофон. Важкий. Та-дам! З великим капсулем, з налаштуваннями. А тепер дивіться. XLR-вхід. І з боку заглушечка, додаткові в комплекті, ще один XLR-вхід, в який буде підключатися ось цей адаптер. Льюіт LCT-640TS – це конденсаторний мікрофон з великим однодюймовим подвійним капсулем. І його можна використовувати так, як ми звикли з дорослими, класичними, суперпопулярними мікрофонами, підключивши XLR. XLR і застосовувати, власне, із перемиканням діаграм направленості, зрізів і педів. Кнопки керування на панелі мікрофону. От, а можна цей подвійний капсюль одночасно підключити на два окремих незалежних входи, і мікрофон зніматиме сигнал з фронтального і тилового капсюлю окремо. Продемонструю підключення саме до додаткового з адаптером. Ось так. Далі можете увімкнути класичний мікрофонний кабель, або якщо у вас на короткій відстані, можете одразу підключити до аудіоінтерфейсу. Щодо застосувань таких форматів підключення, є достатньо відео в інтернеті, хоча мікрофонів з такими функціями, окремим незалежним підключенням двох мембран, дуже мало. І застосування такого формату підключення і творча реалізація ще не до кінця досліджена. В чому переваги застосування саме такої функції? Можна застосовувати як стерео, записуючи дві діафрагми окремо. Широко по базі записувати музичні інструменти чи саунд-ефекти. Можна, застосовуючи плагін, який пропонує виробник, формувати нові діаграми направленості. Гнучкість керування і налаштування звуку. Ви можете створити дві доріжки, одну доріжку опрацьовувати, а іншу залишати як основний тон. Ну і, звісно, застосування різних художніх методів. Я маю досвід застосування мікрофонів з двома незалежними виходами і відверто кажучи, я дуже вражена, часто застосовую, і це дуже круто, що є така функція для звукорежисерів. Тим більше, це така рідкість зустріти мікрофони з двома виходами. За допомогою запропонованого Льюітом плагіна Polarizer ви можете вже після запису змінювати діаграми направленості. А запропонований семпл-пак допоможе вам в простоті налаштування. Сьогодні запишемо на Льюіт LCT-640TS мій голос із застосуванням різних комбінацій підключення.
а також на Бандурі продемонструє можливості Льюіт LCT 640, найкращий бандуриць сьогодення Ярослав Джусь. Мікрофон Льюіт LCT 640 TS. В мене широкоспектральна S-ка і саме з моїм голосом, з моїми високочастотними складовими не всі мікрофони комфортно справляються для сприйняття, тому мені самі буде цікаво послухати, що ж виходить з Льюітом. А може це мій мікрофон? І так, попробуємо змінити діаграми направленості. Зараз була кардіоїда. Суперкардіоїда, от я на ходу змінюю і тестую разом з вами, наскільки змінюється сприйняття мікрофону. Діаграма направленості вісімка, що зараз має з'явитися, крім мого голосу, ще якісь первинні відбиття прилетіти на тилову сторону капсюля. Круг. Так звучить в Льюіт LCT 640 на голосі круг. Широка кардіоїда. Саме в Льюіта я часто зустрічаю цю діаграму направленості. Широка кардіоїда. Щось між кругом і класичною кардіоїдою, що трошки нахоплює по сторонам, але от широко. Давайте спробую ще попермикати зрізи частот. Тут їх три. Мінус 40 Гц зараз обрізала в своєму голосі, що приходить. Проаналізуємо. Наступний перемикач – мінус 80 Гц. Якщо навчите своїх виконавців користуватися перемикачами, ну, зручна штука. І це все продовжую тестувати на широкій кардіоїді. І зріз в 160 Гц. Я сподіваюся, що мій голос став ще більш жіночним з таким зрізом. Повертаю на місце. Є ще педи, це все ми писали в ноль, мінус 6, мінус 12, мінус 18, але я не думаю, що я те джерело звуку, звуковий тиск якого треба обмежувати педами. Це був тестовий запис на Льюіт LCT 640 TS із застосуванням одного кабелю. Зараз ми приєднаємо два кабеля і послухаємо, яка може бути різниця. Зараз ми записуємо за допомогою підключення двох мікрофонних кабелів. Власне, ми записуємо мій голос на два окремі мікрофонні канали. І так, для того, щоб пояснити мікрофону щодо вибору діаграм направленості, адже ми записуємо на одну і другу сторону капсюля, які мають дві сторони сприймати як окремі незалежні кардіоїди. Нам треба натиснути на центральну кнопку на мікрофоні вибору діаграми направленості, затиснути її і утримувати близько 3 секунд, поки у вас не зникнуть не зникне підсвітка діаграм направленості. Це означає, що на два капсюлі окремо подана кардіоїда. І ось, власне, так звучить голос, записаний за допомогою ось такого підключення. Мікрофон я встановила, як ви бачите, перпендикулярно відносно мене, джерела звуку, щоб отримувати умовне стерео, хоча так, я моновипромінювач, але чому не затестувати, як воно звучатиме. І ми маємо такий стереозапис з одного капсюля і з другого капсюля. Thank you.
Висновки. Льюіт – це дуже крутий бренд, який пропонує мікрофони для широкого кола користувачів від початківців, від вашого першого студійного мікрофону до найвимогливіших звукорежисерів і виконавців. А також Льюіт вже виготовляє аудіоінтерфейси. Льюіт LCT640TS – це мікрофон з нейтральним звучанням, фірмовою деталізацією від Льюіт і можливістю сприймання високого звукового тиску, при цьому зберігаючи широкий динамічний діапазон. Безумовною фішкою мікрофону є можливість застосування двох підключень для запису фронтальної тилової сторони капсюля або ж класичного використання мікрофону з австрійським корінням за допомогою підключення одного XLR. Дякую за увагу. З вами була Надія Бондарець. Фантастичний мікрофон Льюіт. І до нових зустрічей!